Ви знаєте, що обласна рада затвердила положення про конкурсні комісії, різні конкурсні комісії. Сьогодні ми говоримо про конкурсну комісію, яка буде затверджувати медичних директорів медичних закладів. Згідно закону, комісія складається з 9 чоловік, згідно положення, яке затверджено обласною радою. 3 чоловіка – це є представники обласної ради, як власника і засновника. 3 чоловіка буде, згідно положення нашої затвердженої сесії, буде представляти громадські організації. І 3 чоловіка будуть від того медичного закладу, в якому буде проходити конкурс заміщення вакантної посади. Місяць тому, 20 числа, нашою комісією було оголошено конкурс для громадської організації. На день завершення конкурсної прийому документів, це 20 числа, якщо я не помиляюся, було подано представниками 5 громадських організацій свої документи. І ми зараз якби по тому будемо проходити. Нема зауважень? Перше. Хто у нас подав? Спілка ветеранів АТО Волині, так? Ні, та що це спеціальна комісія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Качкає. А чому воно не? Воно не так щось складно. А, так. Є представник? Є представник. Ви делегуєте Олександр Стефанович. Так. Ви є голова цієї організації. Керівник управління. Це якби де-факто голова цієї організації. Чи... У вашій статутній діяльності є боротьба з корупцією. Зразу скажу, вимоги закону є такі, що громадська організація може бути не всі входити до тої конкурсної комісії, а тільки ті, в якій своїй статутній діяльності є боротьба з корупцією або працює в медичній сфері. Є якісь питання, зауваження? Бо... Ні, просто вперше я почув назву цієї організації, то хотів просто при нагоді запитати, які здобутки в організації під назвою Всеукраїнська громадська організація, Всеукраїнська спеціальна колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю, ну і в даному випадку Волинської області. Значить, дивіться, організація наша створена колегія у 2006 році. Це як неурядова громадська всеукраїнська організація, яка метою діяльності є взаємодія з правоохоронними органами, які повноважені на боротьбу з корупцією. Співпраця, скажімо так, державними органами, які дуже повноважені на корупцію. Сфери діяльності дуже різноманітні, скажімо так, від моніторингу програм державного місцевого рівня, розробка та впровадження. Наведіть приклади якісь по приклади. Ну, саме останній приклад, що я можу навести, це є кримінальне впровадження, порушене за нашими матеріалами, по вже можна говорити, про Любахинська сільська рада про, скажімо, земельний фонд. Я чого так запитую? Тому що у вас написано в статуті, що членами вашої організації громадської, ну, членами колегії, можуть бути громадяни України, які проходили або проходять на офіцерських посадах служби в правоохоронних органах України, органах спецпризначення та Збройних силах України. Тобто організація для бувших офіцерів СБУ, армії. МВС, армії. І я чому? Тому що я брав участь в засіданні громадської ради при Міністерстві оборони, і коли такі речі обговорюють, таких організацій насправді багато, і вони зразу в мене асоціюються з безсмертним полком і тому подібне. Тому вибачте за прямоту, але мушу це попитати. Звичайно, наші члени не обов'язково можуть бути. Це перевага надається, але в нас є і працівники бізнесових структур, і громадські діячі нашу організацію входять. У нас 16 представництв по Україні. Бо СБУшники, вони і так можуть де хоч бути, і ще хоч собі збирати інформацію, але, в принципі, дякую. Хто
Прошу включити до складу конкурсної комісії Олександра Стефановича Сюєва. Два за один утримався. Поїхали далі. Наступне. Продовгування для участі в конкурсній комісії з питань захисту громадян сфери охорони здоров'я представника спілка воїнів АТО Волині. Ну, на жаль. Спілка воїнів АТО Волині, все є повагою, але вона не підпадає під дії того закону. Тому що в них статутні діяльності немає, ні боротьби з корупцією, ні діяльності в медичній сфері. Я зустрічався з головою Серватовичем, я йому пояснив, які є нюанси. Він зі мною погодився, сказав, що він відкличе, але чого він не відкликав? Ні, бо тут є в статуті, щоб ми потім не виглядали не консультантами. В статуті немає, такої в них діяльності. Є. Ну, добре. Зараз вам найду. Серватович не знайшов. Бо потім скажуть, що ми не розібралися і не знайшли. Мета громадського об'єднання – сприяння солідарності, координації усіх членів території, а також забезпечення захисту політичних, економічних, соціальних прав. Ну, це через кому. Далі в статуті також там є розшифровано кілька разів соціальні права. Ми не говоримо про соціальні. Ні, іменно воїнів АТО, соціальні права їх і реалізацію входить медичне також в ти не зрозумів. Свої діяльні. Візьми по нормативну базу. Антикорупційна діяльність. Ні, я пропоную проголосувати. Ні, ну я так не пропоную. Щоб ми не знімали кандидатуру взагалі, бо тоді це неправильно. Ну, як ми це зробимо? Якщо воно в статутній діяльності немає тих функцій, вона... Тоді проголосуємо, давайте за те, щоб забрати цю кандидатуру, ну, тобто, якщо ви наполягаєте. Ну, бо вона не може, не підпадає під дію того закону. Я зустрівся... Я зустрівся з Серватовичем. Ну, Серватович, він не юрист. Ну, добре, ти будеш не юрист. Я пропоную зняти обговорення. Всюди, але ми не говоримо про соціальні, про медичні. Проголосуйте і... Ну, В'ячеслав, навіть якщо ви праві, давайте проголосуємо, занесемо протокол і тоді буде в нас все глянце. А що голосувати? Щоб зняти кандидатуру, в зв'язку з тим, що можемо розглянути дану кандидатуру, в зв'язку з тим, що статут не відповідає умовам конкурсу. Правильно? Так. Ну от я вам оголосив. На голосування оце пропозиція. Що? В зв'язку з тим, а ви що не голосуєте? Я утримуюся. Ну ясно. Читайте документи тоді, щоб ти утримався. Сергій, пишіть далі. Третє. Я розумію всю повагу до АТО, але... Ну, я не можу нічого зробити. Асоціація фтизіатрів Волині пропонує кандидатуру Валецьку. Правильно? Так. Наскільки я пам'ятаю, що за були корупційні діяння пов'язані з вашим перебуванням на посаді головного лікаря? Корупційних діянь не було. Тобто кримінальна справа не була відкрита? Була відкрита, але рішенням суду було і першої і другої інстанції, виправдано повністю і питання знято. Коли було рішення суду? Дома. Ви не пам'ятаєте, коли було рішення суду? Так, не пам'ятаю, ні. Ну то не було так дома. Мабуть, біля року. І апеляційник біля року доведеш? Так. Хто за те, щоб делегувати? Делегувати Валецьку в конкурсну комісію з питань захисту інтересів громадян в сфері охорони здоров'я. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримався. Рішення прийнято. Кандидатура не підтримана. Наступне. Це Волинський обласний дитячий фонд «Дитяча місія». Вона пропонує конкурсну комісію. Кого? Дородних Ігор Леонідович. Він є?
Прошу. Питання? Нема. Ви працюєте... Я працюю в обласній дитячій лікарні. Медичний територіальний заступник, генерального директора по хірургічній допомозі. Питання є. А ви давно працюєте? З 2001 року. Медичний стаж. Взагалі так, інститут закінчив 2001 року. А ви який? Лікар-хірург. Ні, медичний заклад. Члени комісії. Нема питань. Хто за? Три за. Наступне. Наступне у нас йде Сокрівницьке лікарське товариство. Вона пропонує Лимар Любов. Це лікарське товариство. Питання. Де ви працюєте? Обласній клінічній лікарні. Обласній клінічній лікарні. Я працюю завідуючим відділенням інтервенційної радіології, яке існує десь 18 років, тобто це нове створене відділення, яке займається внутрішньосудинними хірургічними втручаннями під контролем лікаря. Для того, щоб було зрозуміло, тепер так дуже звучить інтервенційна кардіологія, тобто коронарографія і так далі, то я займаюся не серцем, я займаюся всім решта. Тому що судини є усьому. Кандидат медичних наук. Питання. Хто за? Три за. Все, дякую. Все, ті питання, які ми розглянули по першому питанню, всі можуть бути вільні. Далі ви будете працювати вже з керівником комісії. Головою комісії є заступник голови обласної ради Перкук Роман. Тобто у нас вже є 6 членів комісії, вже можемо оголошувати конкурс на заміщення вакантних посад в медичних закладах, які в нас є, назбиралося за той період дуже багато. Вони якраз чекали. Для Бога приймати правильні і зважені рішення. Все, щасливо вам всім. Дякую.